Вітаю на Суспільному. Мій сьогоднішній співрозмовник, учасник російсько-української війни, історик та письменник Богдан Бутковський. Богдане, вітаю. Ти на війні з початку 2014 року, до того була Революція Гідності. У 22-му році ти з перших днів війни також на передовій і до серпня 23-го. Зараз 3 місяці ти в тилу, і цікаво було б дізнатися, які події з війни тобі пригадуються. Війна – це дуже брудна і невдячна, і небезпечна робота. Це копання окопів. Це дуже багато побутових питань. Пам'ятаю свій перший такий бойовий досвід. Це було в Пісках в вересні 2014 року. Ми супроводжували машину, яка збирала боєкомплект. Попали під обстріл. Водій, якого був дуже, скажімо так, поганий огляд, він проїхав наші позиції. Ми по замінованій дорозі під Донецьком. Заїхали в Донецьк. Розвернулися біля ворожого блокпоста. Вернулися назад. За цих 15 хвилин нас могли кілька разів вбити і свої, і чужі. Хто в цьому винен, важко сказати. Тут працює людський фактор. На жаль, у нас таких ситуацій дуже багато трапляється, тому що і координація погана, і ті умови, в яких ми і раніше воювали, і зараз, вони дуже важкі. І інші армії світу в таких умовах взагалі не воюють. До чого я це згадую? Тому що на другий день мені показали це СПГ – станковий противотанковий гранатомет. Тепер ти будеш оператором СПГ. Там склад зброї, це СПГ, отак цілитися, отак стріляти. Оце так було. Потім мені показали, оце один кулемет «Утьос», це другий кулемет ПКМ. Це кулемет ДШК, тепер ти працюєш з цього і з цього, розумієте? Сказати чесно, мабуть, в таких екстремальних умовах і вчишся швидше. Я згадую історії, коли хлопці спілкувалися з іноземними інструкторами, там всі кажуть, як це наші хлопці так швидко освоюють там іноземну зброю, а виходу немає. Тобто ти або освоюєш іноземну зброю, чи там будь-яку зброю, або ти вчишся виживати в умовах війни, взаємодіяти в умовах війни, або ти гинеш. Все дуже просто. І, знаєте, везіння, удача, вона така мінлива, все, завжди на неї покладатися не можна. Перед 2014-м ви не були, навіть не служили в армії, наскільки я знаю. А вже перед 2022 роком, це вже був досвід АТО, це вже були вміння, навички, правильно? Тобто психологічно вам, напевно, також було простіше. Дуже хороше питання, тому що насправді, ви розумієте, солдат – це одне, воїн – це інше. Тобто солдат – це людина, яку навчили певним технічним навичкам, там, володіння зброєю, а воїн – це людина, яка морально-психологічно готова ризикувати життям і ефективно діяти в умовах війни. Власне кажучи, оцей мій досвід, в першу чергу психологічний, мені дуже поміг в період повномасштабного вторгнення. Були події в Кліщівці літом цього року, уже після вигрузки в нас було 2 поранених. Ми рухалися 2 групами. Я зголосився в першу групу, тому що я прекрасно розумів, що чим швидше ти досягнеш позицій, тим краще. Будь-яке скупчення військових, будь-яка військова техніка, вона є пріоритетною мішенню для артилерії ворога. Я отримав легку контузію, але відчував своїм обов'язком, по-перше, евакуювати тіла загиблих, а по-друге, зібрати зброю, тому що військові мене зрозуміють, за зброю військові відповідають. І не було жодних гарантій, що ми цю територію втримаємо. Я зголосився і, в принципі, керувався своїм попереднім досвідом. Я розумів, що якщо одна людина, я, власне кажучи, один виконував ті завдання, буде це робити, то це більш безпечно, ніж це будуть робити 2 чи група військових. Тому що це більша і пріоритетніша мішень для безпілотників противника, які передадуть координати безпосередньо на міномети. І мені вдалося виконати завдання. За це мене нагородили відзнакою Залужного. Військовий – це щось середнє між нічним сторожем і каскадером. Дуже часто ти виконуєш завдання досить безпечні, або принаймні не дуже небезпечні, але важкі, наприклад, для побуту, для морально-психологічного стану. І ти тут виконуєш роль як нічний сторож. Що основна зброя солдата – це що? Правильно, не кулемет, а лопата. Будьте як ми, копайте окопи, так, і не переживайте за те, що там стріляють. Це дурниці. Тупо над нами стріляють кулі, літять. Чуєте? Свіст куль. Але деколи тобі треба робити такі
речі, ну, на жаль, це героїзм, так? Героїзм – це коли ти ризикуєш життям. Що ти вже як каскадер. Тут, розумієте, треба мати баланс, треба все ж таки зберігати оцей морально-психологічний стан. Якщо порівнювати початок повномасштабної війни в 22-му році і той період, який вам довелося застати влітку, для прикладу, 23-го року, як змінилася війна за цей час? Як змінився противник і його дії відносно України? Ворог пристосувався. Ви розумієте? Коли починалася війна, ці наші перемоги були зроблені за рахунок того, що ворог недооцінив нашого потенціалу. А наші поразки – це недооцінка потенціалу ворога. Ми недооцінили те, наскільки швидко Росія може перейти на військові рейки і наскільки швидко вони можуть пристосуватися до цієї війни. І, власне кажучи, ті самі дрони, безпілотники, які спочатку були нашою сильною стороною, зараз працюють проти нас. Я вам зараз такий просто свій випадок розкажу. Я зайняв бійницю, так? Це була кулеметна позиція. Ми прикрили кулемет, щоб його не було видно. І я лежав в цій бійниці, тримаючи над собою каремат. Чому я це робив? Щоб безпілотник, який постійно наді мною висив, просто постійно, нон-стоп. Один закінчується в нього заряд, прилітає другий. Ніколи мені здавалося, що, можливо, там і два висіло. Ти постійно чуєш їхнє гудіння. Я тримав над собою цей каремат, щоб не було видно, чи там людина, чи просто каремат. Тому що оці позиції, на яких ми були, вони повністю переорані нашою спочатку артилерією, тому що ми боролися за ці позиції, потім ворожою артилерією. І в таких умовах воювати дуже складно. У нас, на жаль, ще панує трошки в армії і в суспільстві загалом ставлення до життя військових як до якогось розхідного матеріалу. Це є. Про це незручно говорити, але це є, це в нас такий менталітет. Тобто навіть ті самі Піски і той самий Донецький аеропорт, західна армія, вона би просто звідти вийшла. Тобто так, з погляду подвигу, якогось там підняття, можливо, бойового духу, варто було тримати ці позиції. Але з точки зору військового мистецтва, їх варто було тримати тільки, якби ми заходили далі в Донецьк. Дуже багато ситуацій, коли в бажанні втримати якусь посадку чи позиції, цінність якої є сумнівною, гинуть дуже багато людей. Це насправді є проблема, тому що населення в Росії набагато більше, ніж населення в Україні. Є таке прислів'я, що перемога має багато батьків, поразка завжди сирота. Але українці мають зрозуміти, що ми всі в одному човні. Не варто шукати ворога всередині держави. Варто спілкуватися, задавати питання, шукати на них відповіді і покращувати наше суспільство, нашу армію, систему в країні, яка має перемогти. Тому що ми прекрасно розуміємо, що в нас два варіанти – або перемогти Росію, або щезнути як нація, щезнути як держава. Інших варіантів немає. Ці перші перемоги, потім Херсонська операція, Харківська операція, вони десь обнадіяли наш народ. Після тих надій зараз є певне розчарування, і ворог стає сильнішим. Я анонсувала на початку розмови, що ви також є письменником. Моєму колезі в інтерв'ю говорили про те, що під час війни ви навіть більше пишете, тому що більше емоцій, більше роздумів. Оці 3 місяці в тилу вам допомагали, допомагають ще більше писати чи навпаки? Знаєте, в мене депресія, скажу вам чесно, тому що коли ти там, ти відчуваєш, що ти робиш щось потрібне. А будь-що, що я роблю тут, я навіть там вишколи роблю, налагоджую гарну ту вишкільну діяльність, там шукаємо якийсь новий формат, тому що щоб заохочувати людей. Все рівно це не то. Я зараз не пишу взагалі, максимум якийсь там маленький аналітичний допис. А зайнявся я цією письменницькою діяльністю і взагалі чому я, наприклад, історію почав вивчати. Для мене з дитинства було очевидно, що щось в нашій країні не так. Значить, треба розібратися, що не так. Ну, це не так віддає питання якраз історія відповіді. Склалося так, що людям скучно читати історичні книжки, скучно читати книжки з геополітики. А от художні літератури люди читають охоче. Через то я пишу зараз оцю повість, ну, трошки призупинився. Ну, після контузії я призупинився, зараз ніяк не можу відновитися. Ну, там і творчий певний момент, складне питання описую, тому що це не зовсім повість, яка є художньою, вона на основі реальних подій, я ж не можу там все вигадувати. Так? Тобто в мене там досить багато реальних подій. Я в цій своїй повісті я беру реальних людей, додаю до них якісь риси, щось там міняю.
І це свого роду данина тим реальним людям, данина тим реальним українцям, які зараз воюють. Тобто в повісті є кілька цілей. Перше, щоб люди розуміли деякі аспекти психології військових, що вони почувають, як вони виживають в тих умовах, які в них мотивації. Друга – це геополітика. Україна хоче стати другою Польщею або другою Словакією. Хочемо бути тихою, такою європейською державою, щоб нас ніхто не чіпав. Ну, це ж мрія більшості українців, правда? Ну, просто нормальне, тихе, спокійне життя. А росіяни нам не дають цього вибору. Вони за нас вирішують, що або ми будемо хижі, зубаті, міцні, креативні, енергійні, або ми не виживемо. «Білоруський похід» називається повість. Чи не забагато акценту саме на Білорусі? Є така концепція міжмор'я, інтермарума. Це її наші геополітики початку ХХ століття відстоювали. Зокрема, був такий Колодзінський, він написав українську військову доктрину. Також є польські теоретики відстоювали, що для балансу з Росією, щоб в Східній Європі був спокій, має бути об'єднання поляків, українців, білорусів і прибалтів. Тільки сукупність цих держав, воно може мати баланс, який буде збалансовувати російську силу. Я в цій повісті пишу про речі, які є важливими з точки зору геополітики і того спокою, який би мав настати в Україні, миру. Тому що ми всі хочемо миру, ми всі хочемо перемоги. Є такий Люблінський трикутник – це Польща, Україна, Литва в нього входить. Литовці дуже активно цю тему просувають. Увага з того самого Белсату, який брав в мене інтерв'ю, який написав про мою повість і, до речі, вона в топі в Белсаті була тиждень, стаття зі мною, свідчить про те, що ця тема важлива і жива. В книжці основні герої – це, зрештою, українці, це два бійця. І через їхній світогляд, через ті події, учасниками яких вони стають, розмальовуються, власне кажучи, оці геополітичні перспективи, військові будні. Там події відбуваються також у 23-му році? Починається з листопада 22-го року. Паралельно є три сюжетних лінії. Є польська лінія, білоруська лінія, українська найбільша лінія. І я намагався писати паралельно до подій, які відбуваються. Де можна прочитати повість? 7 частин є в Фейсбуці. Зараз я працюю над 8-ю і 9-ю. Над 8-ю в мене трошки творчий ступор, тому що там білоруські події. Їх знаю менше, треба дуже багато вивчати. Власне кажучи, польська версія, можливо, ми навіть видамо з моїм другом поляком цю книжку в Польщі, якщо я її допишу, вона вже називається «Війна за міжмор'я». Тобто війна за створення цього геополітичного проєкту. І, можливо, в перспективі я українську назву також зміню. Тому що те, що починалося як повість, як спроба нарешті почати писати, тому що в мене спроби такі, які не завершені, ну, кілька разів вже були, але я ніколи їх не публікував, переростає в щось більше. Тому що, власне кажучи, цікавляться різні люди, цікавляться білоруси, цікавляться поляки, цікавляться люди не є, які просто мої друзі, які оцінюють справді мою письменницьку роботу. Мені це подобається і це мене надихає на творчість. Не можу наостанок не попросити зачитати один із віршів, написаних під час війни. Якщо б була можливість видати збірку, то який вірш був би першим? Знаєте, я вже, мабуть, казав не один раз своїм друзям говорю, вірші для мене – це така психотерапія. Я дуже рідко пишу вірші, коли в мене все добре. Дуже часто пишу вірші, коли я на війні. Думав, що ви це спитаєте, і десь якийсь вірш шукав. Цей вірш я написав після поранення, коли мене поранили в квітні 15-го року. Це осколочне поранення мав. Я тоді в Дніпрі лежав в лікарні, і я написав цей вірш. Зараз спробую зачитати, тому що я на пам'ять своїх віршів не знаю. «Нема в війні нічого прекрасного. Війна то мертве і зле болото. Вона щасливого зробить нещасного. Вона до життя забирає охоту. Війна то шрам на тілі нації, то куля на вистріл в душі людини. Ти чув його по загальній рації, а завтра від нього лише могила. А десь в Вашингтоні та Брюсселі життя продовжує розквітати. Там люди щасливі, там діти веселі, а тут продовжують убивати. Не знає історія нічого схожого на те, що сталося в Україні. Стогне країна від гніту ворожого, а на курортах зростають ціни». В 15-му році я написав, на жаль, актуальний досі. Актуальне тому, що ми досі не розібралися з причинами цієї війни, з тими вадами нашого суспільства і слабкостями нашої держави, які ми досі не вирішили,
не визнали і не виправили. За ці 3 місяці в тилу є речі, які вас не просто засмучують, а які злять і які змушують думати про повернення на фронт? Коли звільнявся, я зразу розглядав, що буду знову йти на фронт. І я би, мабуть, не звільнявся, але склалося так, що наш підрозділ поніс досить великі втрати в Кліщіївці, і дуже багато людей також звільнилися. І я вирішив, що мені треба перепочити. Перепочити і підібрати для себе якийсь інший підрозділ. Я зараз розглядаю різні варіанти. Зрештою, і здоров'я трохи поправити треба. Сказати засмучує. Ну, бачите, я десь такі емоційні речі, які хлопці зараз переживають, я пережив їх після АТО. Це ми вас туди не посилали і всі інші. Я це вже пережив, в мене це вже спокійно. Може, це погано, але, знаєте, я нікого не засуджу. Я лише хочу, щоб люди вчилися і робили якісь висновки і рухалися, тому що наше суспільство, воно ніби спить. Знаєте, знову ж таки, таке враження, ніби війна – це якесь шоу, так, реаліті-шоу. Ну, десь колись їде якийсь кортеж похоронний, ну, і десь хтось стане на коліно, так. Тобто, а це вже такий ритуал. Тобто, це стало частиною нашого життя. Тут, мені здається, що це неправильно, тому що люди мають кожен день розуміти, що йде війна, і кожен день питати себе, а що я можу зробити для того, щоб ми перемогли. Тому що сума маленьких зусиль, вона переростає в щось велике. Я в це вірю. Я вам дякую за цю розмову. Я також вам дякую за це чудове інтерв'ю. Нагадаю, сьогодні ми мали можливість поспілкуватися з Богданом Будковським, учасником російсько-української війни, істориком та письменником.